території Прикарпаття. Дійсно, можна тільки здогадуватись, ким були ці люди, тому що немає ідентифікованих тіл, невідомо ні, звідки вони походять, з яких міст, районів. Можемо тільки припускати, що тут є представники всіх районів нашої області, але з практики, із досвіду, із тих знань, які маємо про інші захоронення, можемо зробити висновок, що дійсно тут більшість людей, це були представники інтелігенції, священництва, це були високоосвічені на той час люди, які заважали режиму в той момент, і потрібно було все зробити, щоб їх знищити. І ось так, без імені, без належного поховання, просто були закатовані ці люди, і сьогодні ми віддаємо їм нашу християнську шану, віддаємо їм останню молитву для того, щоб вони могли спокійно спочивати. А ми маємо пам'ятати про те, що ціною жертв людських маємо можливість сьогодні бути в незалежній українській державі. Ось в цих 134 домовинах ціна незалежності і свободи українців. Тому пам'ять про них має жити вічно, запевняють прикарпатці. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали тих, хто дав життя, за що ми зараз мали таке майбутнє і теперішнє дійсно спокійне життя. Ми бачимо, як зараз бої відбуваються на сході України, скільки людей гине, скільки невинних хлопців, фактично нашого віку, скільки кладе своє життя. І ми також згадуємо і тих людей, які під час Другої світової війни також поклали своє життя за ідею вільної України. Як не прийти, коли вони своє життя віддали за нас. Усі знайдені рештки жертв комуністичного терору перепоховані за церковним звичаєм в комплексі Дем'янів Лаз. Чин поховання здійснили священнослужителі усіх конфесій. Цей похорон для нас сьогоденні має бути наукою. Наукою того, щоб не повторилося те, що сталося на наших землях. Бо багато було таких, хто з відкритим серцем щиро хотіли і зустрічали. А натомість ми бачимо оці жертви від найстарших до найменших дітей, наших односельців. Тому, дорогі в Христі, не можна вірити власним словам. Вони, уже стоячи біля престолу Божого на небесах, свідчать своєю кров'ю проти людиноненависників. А ми, пам'ятаючи про тих сотень тисяч замучених комунофашистською ідеологією, повинні все зробити для того, можливе і неможливе, щоб більше в історії нашого народу таких речей не було. Стрембітами та пострілами їх провели в останню дорогу. Невинно страчених людей перепоховали у меморіальному комплексі Дем'янів Лаз. Тут вони знайшли вічний спочинок. Однак трагічна сторінка зі щоденника українців не перегорнута. Адже історики та науковці в один голос твердять, нерозкритих масових поховань на Прикарпатті можуть бути ще десятки.
Боже наш русий, синьоке Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Божеє військо Україну всіх нас скоріше спасе. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком і Степаном Бандерою, на віки вічні слава. Привіт, найкращі побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України надсилаю я, генерал капелан ОВР Борис Голодюк, Павло Дністер. У недільний день 27 жовтня 2019 року. Моя зустріч з вами почалася з сумними кадрами фільму, який транслювало телебачення «Галичина» нині в неділю символічно, зранку після служби Божої, яку ви десь бачили в попередньому фільмі, власне, за Божим благословенням я почав відео наше саме так. Сумними згадками, як у 1989 році, 29 жовтня, найбільша кількість християн, патріотів, зібралася на молитву в Галичині, в Україні. Близько 500 тисяч людей зранку у неділю молилися час перепоховання жертв Дем'яного Лазу. Розкопки тривали свята Різдва Богородиці з 21 вересня. І, власне, я був серед тих співголів обласного краєвого руху, який, власне, захищав ту ідею пошани наших патріотів, убитих НКВДистами, комуно-рашофашистами з 1939 по 41 рік і з 1944 року були поховані вони між містом Івано-Франківськом та селами Пасічна і Загвіздя, моїм рідним селом, якому вперше 29 червня 1929 року було написано Декалог 10 заповідей українського націоналіста групою патріотів, в яку входив і мій дідусь, і бабуся. Дідусь мій, сотник капелан ОПА, загинув героїчно на Волині в 44-му році, псевдо-сокіл, а бабуся, псевдо-вишня, померла праведною смертю на свято чистого четверга, страсний тиждень перед Великоднем 68-го року. Світла вічна пам'ять всім тим, які відійшли у вічність. І мій заклик, щоб люди, особливо цього тижня, постаралися піти з Івано-Франківці, помолитись на ті священні могили. І подивилися, у коментарі цього YouTube-відео буде інформація про Дем'янів Лаз. Є почесний друг УПА у нас, власне, Юліан Яковина, який зняв перший в Україні відео, яке на нашому каналі було «Сокіл Дністер», і Петро Опришок «Реквієм», постараємось його знайти і на ці канали дати, бо, на жаль, ті два канали наші патріотичні ліквідовані. Ну і потім ви бачили саме навесні в 2018 році, торік, було перезаховання власне жертв НКВДистів, які були знайдені біля колишнього українського, а зараз жидівсько-єврейського кладовища офіційно, хоч там поховані тисячі українців були понад 500 років тому назад, герої наші, близько тисячі. І після того час приходу Рашоорди сюди, значить, знову людей там бивали, і на тому далекому кладовищі Франківську їх закопували, ховали. І, власне, коли прокладали електрокабель, саме восени, перед святом Чесного Христа,
почалися розкопки там. У 2017 році я говорив, що Пресвята Божа Мати благословила відео тобі тоді зняти і статті написати про те, що саме там їх треба перепоховати і зробити там місце пошани наших героїв. І щоб люди йшли і цілували там сонячний хрест УПА, біля якого вперше в світі 14 лютого 2015 року дала себе зняти Пресвята Божа Мати, а потім Ісус, синьоокий русий, у страсному одязі явився і преобразився, зробився в царському образі. Саме там я побачив, ну, сьогодні свято Царя Христа, я побачив найближче і, ну, найпрекраснішу першу з'яву Царя Христа на тому місці. І Господь Бог сказав, що така доля чекає Україну, яка в нього була, що страждав він і страждає Україна, що розп'яли його, розпнуть Україну, значить, і будуть думати, що все, її нема, що її убили. Але як воскрес Христос, так воскресне Україна. І щоб люди на те місце святе приходили, то Матір Божа там зробила велике чудо. Вперше в світі поставила свою ніжку праву, з якої витікала свята вода, особливо цілюща, якою, ну, пальцем треба було торкатися святої води, набирати у пляшки, і та вода ставала особливо святою цілющою. А також мирувати людина могла сама себе, Матір Бога сказала, що в цей час буде її мирувати сам Ісус. Ну, але бажано, щоб був священник, і я туди ходив, і людей мирував, і вони відчували особливо ласки Божі, зцілення, особливо діти приходили, ну, сталося так, що вони бояться за те розповідати, значить, за хвороби свої, але най Бог їх простить, і Божа Мати, самі чуда великі на тому місці творились. І саме в 2017 році, навесні, коли у осені почалися розкопки на тому місці, Матір Божа поклала свою другу ніжку. І, власне, розкопки почалися у той бік, ось отут, попри стіну, ви бачили, власне, у фільмах сьогодні телебачення Галичини про це показували. І чомусь не показали це, ні цей хрест, ні тополі, на яких є велике чудо, є найбільша постать Матінки Божої в світі, нерукотворна, і внизу, тут, де саме її ніжки, є, власне, відбитки її двох слідів. Прийдіть на то місце, вулиця Ленкавського, 50, в районі міського озера, від рятувальної станції є ґрунтова дорога, по якій за 5 хвилин ви можете до того місця дійти. І є також наше відео, як знайти хрест Кобзаря і сонячний хрест УПА Франківську. Власне, сьогодні також ми згадуємо славного Йосипа Тарелю, який саме 27 жовтня народився в Закарпатті, наш почесний друг УПА, у 1943 році, і, власне, мав велике страсне життя, пройшов десятки років мученицьких за нашу віру українську, греко-католицьку, за правду пророцтва УПА, і до нього являлась Божа Мати Свята, і його порятувала, коли його кинули у крижану камеру у Володимирському централі в Москві зимою, де на стінах було багато льоду, сантиметрів, лід розтаяв саме на тому місці, де явилась Матінка Божа над тим уже святим нашим братом дорогим, який має воскреснути, щодо храму, що зійде в Джублик, де сьогодні відбувається велика народна проща. Ну і, дасть Бог, зустрінемось з вами ще нині у фільмі про притчі Бруно Фереро. Щасливо, слава Україні!